Слава Україні! Традиційне включення. Насамперед хочу привітати всіх з Днем Незалежності України, з відновленням незалежності. Якраз повертаємося з чергової волонтерської поїздки в рамках співпраці з спілкою волонтерів Прикарпаття. Ми відвідали наших хлопців 102-ї бригади на Запорізькому напрямку, привезли допомогу, автомобіль, ті речі, які замовляли для наших військовослужбовців, для 102-ї бригади, прожектори, відповідне обладнання необхідне для наших військових, а також годинники, які ми нагородили наших захисників в честь нашого великого свята – Дня відновлення незалежності. Тому чергова поїздка відбулася. Бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги. І я від імені івано-франківців подякував хлопцям за те, що тримають український тил. Як би не було важко, але наша 102-га бригада і наш 78-й батальйон, і інші батальйони вже близько більше року вже тримають тут фронт на Запорізькому напрямку. І потрібно постійно допомагати, постійно привозити допомогу. І тому в рамках відзначення Дня Незалежності ми з командою не могли не відвідати наших хлопців, не нагородити дійсно наших героїв. Також вчора в рамках відзначення Дня Незалежності в місті Івано-Франківську і всіх кладовищах Івано-Франківська відбула панахіда по наших героях. Зокрема, на Чукалівці відправив панахіду Володимир Війтишин. Також представники і владика Феогност Православної Церкви України, представники Римо-католицької церкви вшанували пам'ять наших героїв, які поховані на Чукалівці, на нашому міському кладовищі на Алеї Слави. На жаль, вчора День Незалежності, він також сумний для громади, адже ми поховали в Дем'яному Лазі ще одного воїна, це Остапа Бринського, нашого героя. Відправа відбулася в Катедральному соборі, поховання в Дем'яному Лазі. Тому велику ціну платимо нашої перемоги. А також у День українського прапора ми відзначили вшануванням пам'яті героїв, встановленням анотаційних дошок села Тесменичани. 8 героїв з цього села загинули на московсько-українській війні. Всі герої, відповідно, будуть пошановані анотаційними дошками. Ну і також 23 числа ми нагородами подякували нашим родинам загиблих, чергові нагороди за честь і звитягу, інші нагороди також волонтерам нашої франківської громади. Тому ще раз хочу низько вклонитися, подякувати родинам наших героїв, а також нашим волонтерам, які сьогодні допомагають нашим військовим. Окрім того, звісно, багато що до Дня Незалежності ми не робили внаслідок небезпеки і можливості ймовірних ударів ворога, тому обмежили заходи. Але були і приємні новини. Це відкриття дитячого садочка в мікрорайоні Опришівці. Без жодної копійки з міського бюджету, співпраці вдалося відкрити. І надіємося, що буде ще й великий повноцінний дитячий садочок в цьому мікрорайоні. Також в понеділок відкриємо тир для наших дітей в 4-й школі для військово-патріотичного виховання. Також багато докладаємо зусиль, щоб Івано-Франківськ був максимально з нашою синьо-жовтою символікою. Дякую всім франківцям, які максимально розвісили символіку, окрім міської влади, окрім міських комунальників, за що хочу подякувати. Ще раз хочу закликати допомагати, приносити допомогу у спілку волонтерів Прикарпаття на першому поверсі нашого міського виконавчого комітету, а також плести сітки, зокрема завтра, післязавтра з 10 до 18 години біля літньої сцени, допомагати робити кікімори, робити борщі і волонтерити, допомагати нашим військовим. Це надзвичайно важливо сьогодні, щоб перемога була якнайшвидше. Але ще раз, зараз в дорозі з Запорізького напрямку хочу подякувати всім нашим захисникам, які захищають українську державу зі зброєю в руках. Дякую вам, низький уклін.
і невтомно допомагаємо і будемо допомагати. Дякую і слава Україні!